А, порядок, кажется. На ранок буде набагато холодніше. Считай, що зараз мінус 7. Мінус 7, то тільки 12. Тобто на ранок буде, я там дивився по прогнозу, навіть і 12 буде. Добре. Все. Вітерів штрафа. Із постійно тебе дивиться? Роман. Дві несіть. Дві порції. Я зрозумів. Все, хорошо. Де? Де? Один стоїть вперше. Побачиш. Там, де, типа, біля самого напівку. Біля... Народів там взагалі класно, воно там закривається. На Дружбу народів просто шикарний перехід для того, щоб можна було зробити, щоб туди з'їжджалися. Всі було б тепло, класно. Ну його закривають просто. Порції потроху накладайте, все одно буде тут. Ну так, десь буде тим чоловіком. Доброго вечора.
ставити. На вокзалі хорошо, на вокзалі одна з кращих точок. Завжди спокійно, тихо, завжди всі дякують. Чисто. Чисто, всі тверезі, і це без, без іронії. Саме все організовано. Картопля, печінка, бутерброд, чай. Вони всі згуртовані між собою, ніколи немає п'яних. Тобто люди справді в біді, але стараються, там, дехто працює на роботі, ще щось стараються якось облаштувати своє життя. І вони навіть на такому рівні зуміли облаштувати побут. Вони виносять за собою сміття, вони підмітають, них навіть війники. Тобто вони живуть так, така окрема громада. І того, ну і завжди раді бачити. Тут трошки інше ставлення людей. Різні точки, різні. Деякі інші, другі місця. Ну, там, чим більше їх живе в одному місці, якщо там є притомні люди, тим воно все злагодженіше, чистенько і добре. Зараз метро Печерська, остання точка і все. Додому. В тепле ліжечко. А людям далі. Ще 13. Це як не дивно, ми думали, що нікого не буде. А оказалося, що ні, навпаки. Червоно. Ми взагалі не заїжджали сюди перші рази, бо ми думали, що в метро Печерське хто тут буде. А оказалося, ні. Адже Арсенальна, там нема нікого. Там, ну, там взагалі нереально, там холодний переход. А тут такий більш-менш. Якщо зайняти хороше місце, то хороше. Там, до речі, туди теж плац спорту, навіть так пам'ятаю. Скільки там двоє?
молодовні, вони збираються, стараються згуртуватися. Чого вони це роблять, щоб не одному ночувати в переході, чи бо просто можуть вбити. Якщо не вбити, то побити дуже сильно. Бо входять п'яні люди, яким вони не подобаються, і вони їх просто б'ють в розлічення. А якщо їх вже декілька, то вже тоді бояться. І так простіше вижити банально, так тепліше притулитися один до одного. І так може хтось покликати на допомогу чи ще щось. Того вони стараються не по одному ночувати. Зараз їдемо, перевіримо пункт обігріву. Подивимося, чи можна сюди людей направляти, чи ні. Дружби народів 30/1. Це оце приміщення. От де тут знайти пункт обігріву? На вказателя нічого не можна. Зараз будемо шукати. Мені ж самому цікаво, де він тут є. Чи може... Давай, Раші, ви з тої сторони, не з тої сторони. Тут закрито. Хоч треба йти в обход. Його теж нема. Аж сьогодні. Майже друга година ночі. На сайті вказаний пункт обігріву бульвар Дружби Народів 30/1. За цією адресою ми бачимо вивіска. Працює ЖЕК, але двері зачинені. Майже 10 градусів морозу. Куди людям іти, якщо вказаний пункт обігріву не працює. Один єдиний, який працює цілодобово з трьох в Печерському районі, він зачинений. Я не знаю, що це за ставлення, взагалі навіщо таку інформацію вказувати. Ми тільки що чуть не направили сюди людей, які би мали сюди прийти і просто постояти. Навколо цього будинку, там де мав бути пункт обігріву, і то вже замерз. Що людині, яка без дому, як їй прийти сюди, щось знайти, прийти і просто, де їй там замерзати, там біля тих дверей, все закрити.